Тим часом активісти Миколаївської свободи разом із побратимами з Карпатської Січі відвідали позиції українських військових на Донецькому напрямку та на північно-східних околицях міста. Представники Миколаївської обласної свободи Деміт Губський, Володимир Губський, Андрій Онопрієнко разом з миколаївським волонтером Георгієм Павловим у чергове доставили гуманітарну допомогу побратимам з Карпатської Січі. Однак лише передачею гуманітарки не обмежились. Власне, народилася ідея про те, що на злітній смузі дуже класно вписав себе у цей червоно-чорний прапор. Власне, там іде таке розташування, позиція, яку ми займали, вона називається «Малий мурашник». І прямо навпроти неї, через злітну смугу в посадці, вже знаходяться позиції терористів. Волонтери та бійці під прикриттям кулемета дісталися обраної позиції і підняли прапор. Ми вирушили туди з хлопцями, це продумавши так значною мірою план. Щоправда, попередні дні був туман, були сприятливі умови, а тут був білий день, сонечко, і, власне, пішли. Спроба зробити такий провокаційний подарунок прибічникам руського міра вдалась. І над злітною смугою Донецького аеропорту замайорів червоно-чорний прапор – козацький символ свободи. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійне новини Миколаївщини.